І знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні станом на 6-ту годину на Тернопільщині знеструмленими залишається 12 населених пунктів із 102, які були знеструмлені внаслідок вчорашньої негоди. Зокрема, 3 населених пункти знеструмлені частково. Це Борщівський, Бучицький район, Заліщицький і Тернопільський район. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Володимир Фаріончук. Віднині майже 34 тисячі жителів області, яким призначили субсидію, до 31 грудня 2018 року зможуть отримати її у готівковій формі через платіжну систему «Швидка копійка» у місцевих відділеннях Ощадбанку. Про це повідомив начальник філії Тернопільське обласне управління Ощадного банку Ярослав Соляр. Загальна сума виплат субсидій по області – близько 51 мільйона гривень. Ми рекомендуємо, щоб не стояти в чергах, реєструватися в контакт-центрі Ощадного банку за номером 0800 210 800. Це дасть змогу людині визначити собі день, годину, відділення, яке найближче до розташування за місцем проживання, і прийти на ту годину, щоб не стояти в чергах і отримати свою субсидію в грошовій формі. Всі, хто отримав субсидії, повинні тими коштами в першу чергу розрахуватись за свої комунальні послуги отримані. Хто невчасно чи недобросовісно скористається цими коштами, як варіант, може бути позбавлений виплати субсидій або переведений на так звану форму безготівкову. Ті громадяни, яким субсидію призначили після 1 січня 2019 року, отримуватимуть в Ощадбанку безготівкову грошову компенсацію. На кожну людину субсидіанта відкривається в нас в банку обліковий запис. Туди заходять кошти від Міністерства соціального захисту. До нас поступають рахунки комунальних підприємств. Банк проводить розрахунок по цих за рахунок коштів субсидіантів і направляє смс-ку субсидіанту про те, чи вистачило коштів для його розрахунків за комунальні платежі, чи треба чогось доплатити. І так протягом опалювального сезону до травня місяця. А станом на 1 червня, хто зекономить, то він тоді аж зможе отримати різницю, яку він зекономив, у формі готівкових коштів. Щоб отримати житлову субсидію у відділенні Ощадбанку, при собі треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Сьогодні у Тернополі відбудеться допрем'єрний показ художнього фільму «Тарас. Повернення». Розпочнеться він о 18-й годині у Палаці кіно. Це стрічка, яку створили за підтримки Державного агентства України з питань кіно, каже одна з організаторів показу, співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. Фільм покажуть безкоштовно. Тернопільська кінокомісія, Асоціація кінокомісій України, яку очолює Леонід Бицюра, Інсайд Медіа, продюсерський центр, Одеська кіностудія, а також Танаріс Продакшн, Казахстан запрошують усіх тернополян на допрем'єрний показ художнього фільму «Тарас. Повернення». Презентуватимуть стрічку режисер, а також автор сценарію Олександр Денисенко, а також продюсер Володимир Філіпов. Планується також приїзд учасників знімальної групи. Сюжет стрічки розповідає про Тараса Шевченка на засланні перед самим його звільненням з Солдатщини. Він побудований на історії переслідування Шевченка агентами царської таємної поліції, охранки. Найтяжчі для нього останні тижні перебування в Новопетрівській фортеці на Мангистау, Казахстан. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Бережанському районі у селах Волиця і Поточани з 10 до 16.30. У Борщівському – в селах Хоми, Озеряни з 9 до 17. У Усятинському районі – в селах Зелене, Перемилів, Постолівка з 9 до 17. У Збаразькому районі – у Вишнівці, Залужжі, Максимівці з 9 до 17. У Зборівському районі – в Курівцях і Білокраниці з 10 до 17. У Козівському – в селі Вівся і на хуторі Веснівка з 10 до 16. У Кременецькому районі – в Старому Почаєві з 10 до 16. У Лановецькому – у Ланівцях з 9 до 17 години. У Монастириському районі – у селах Високе, Красіїв, Вербка з 11 до 16.
У Підволочиському районі у селах Скорики, Галущинці, Новосілка, Нове село з 9 до 16. У Тернополі – на вулиці Провулок Цегельний з 9 до 13 години. У Тернопільському районі – у селі Настасів і Красівка до 24 години. У Чортківському районі – у селах Свидова, Колиндяни з 8.45 до 17. Та у Шумському районі – у селах Угорськ, Забара з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Опади, ожеледицю і пориви вітру прогнозують сьогодні на Тернопільщині. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Більше про те, якою буде погода сьогодні і в найближчі дні, вона розповість далі. День 12 березня та впродовж доби 13-го область перебуватиме у гребні антициклону. 12 березня вночі по всій території вдень місцями невеликі опади. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температурні показники. Вночі коливатимуться від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень становитимуть 1-6 градус тепла. 13 березня без істотних опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі і вранці на дорогах ожеледиться. Температурні показники нічні знижуватимуться до 0-5 градусів морозу, вдень будуть в межах від 2 до 7 градусів тепла. 14 березня територія області перебуватиме під впливом циклону, що рухається по півдні Скандинавії на схід. Невеликі опади, вночі та вранці на дорогах ожеледиться, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температури повітря вночі коливатимуться від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла, денні будуть в межах від 3 до 8 градусів тепла. На цьому у мене все. Наступний наш випуск за півгодини.